Хмельничанка Валентина Іванівна живе в будинку на вулиці Старокостянтинівське шосе, 12, півстоліття. Каже, раніше у дощову погоду, аби потрапити до під'їзду, доводилося йти через калюжі. До під'їзду пройти не можна було, води повно завжди, щось таке було з покатом до дверей. В общем, нехорошо. Я лично дуже довольна, що роблять, бо другі возмущаються за дерево, що порізали. Звісно, дерево жалко, але ж треба було вже якийсь порядок наводити. Тиждень тому тут розпочали капітальний ремонт прибудинкової території. Зрізали аварійні дерева, викопали траншею під пішохідну доріжку і за кілька днів почнуть вкладати бруківку. Тут дуже багато аварійних дерев. Про це щось ніхто не піклувався, про аварійні дерева. В один час положили один слой асфальту. Через 10-20 років положили другий. І людям вийшло, вода тече під поріг. Через то і таке було прийняте рішення, що тут зробити цю реконструкцію. Буде підготовка, повна підготовка йти під пішохідну доріжку. Відступаємо далі, зриваємо асфальт. І так само тут все понижатися буде, тому що вода – це перший діло. А ось цей бузковий кущ працівники організації підрядника разом з місцевою жителькою пересадили в інше місце. Було гарне озеленення, було досить такий приємний двір, який, скажімо, наповнювався киснем. Головне, знаєте, щоб зробили з головою. Не просто там його засипали, заасфальтували, там всі дерева порубали і все. А якщо буде гарно, щоб можна було проїхати, можна було пройти, то чому ні? Якщо все зробиться так, щоб людям подобалося, дітям було де погуляти. Завжди бачимо, що місто розвивається, місто робиться кращим і взагалі думається про людей. На ремонт прибудинкової території на Старокостянтинівському шосе 12 з міського бюджету виділено понад 2 мільйони гривень. Частину робіт ми зробили ще в минулому році, зокрема від мостку навколо будинку. А цього року будемо облаштовувати самоприбудинкову, будуть передбачені паркомісця, буде передбачена повна заміна асфальтного покриття. Власне, будинок отримує повноцінний новий двір, хороший, якісний після капітального ремонту. Ірина Аріон, Володимир Вінськевич. Новини міста.